Цей концерт дуже важливий для нас, тому що ми любимо, ми відчуваємо, нам подобається цю програму грати. Ми вибрали одних із самих для нас цікавих композиторів, намагалися обрати так по контрасту композиторів, знаєте, і представників української школи, і ось шведа представника. Сподіваюся, що ми змогли донести до публіки все, що ми вивчили. Сподіваюся, що львівська публіка нас запам'ятає, ми з радістю приїдемо ще. Квартет Ревуцького є продовженням дуже талановитих українських композиторів, і ми з радістю будемо виконувати. Тільки пишіть, як найкраще. Ми будемо завжди з вами. Я дуже люблю Львів, бо я сам родом з Чернівців. Мені це місто дуже імпонує, тому що архітектура, і історія, і люди україномовні. Дуже приємно, коли переважність людей – це все ж таки україномовні. І публіка. І також мені подобається, що у Львові розвивається такий напрямок, як сучасна музика, так само, як і в Польщі, як і в нормальних європейських країнах. І цьому надають значення. Я рахую, що це дуже добре, і велика дяка тим всім людям, спонсорам, всім тим, хто долучився до цієї події і до всіх подій на протязі всього фестивалю «Контрасти», тому що це дуже важливо в Україні підтримувати молодих, немолодих, різних митців, які, на жаль, не мають завжди змоги зробити так, щоб їхні твори виконались. А наша композиторська школа дуже класна, дуже сильна, і завжди є що послухати, є що до себе почерпнути. І це якби формує наші нації, я рахую. Ці всі концерти, ці всі твори, це люди повинні це споживати цей продукт, розуміти його, щоб це передавали з покоління в покоління, щоб ми були більш освічені. Чим більше ми будемо освічені, тим будемо ми сильніші. І Україна буде, як то кажуть, на рівні з другими країнами на всіх аренах світових.